Епідемія ненависті і непробачення – це, певно, те, що чекає Україну після завершення війни, якщо вона, звісно, завершиться, і ще важливо, на яких умовах. Навіть якщо це станеться не скоро, саме питання, як жити далі, нікуди не зникне. Ті, хто кликав російських найманців в країну і воював на їхньому боці, люто ненавидять тих, хто захищав країну від вторгнення, кремлівської окупації, розчленування та знищення. Конфліктів, схожих на наш, є чимало у світі, і очевидними є речі, що війна може завершитись, але у свідомості ця війна залишиться на покоління. Чи можливе примирення з Донбасом на прикладі Хорватії, розкажуть наші колеги з Радіо Свобода. Хорватський ветеран, який пережив сербський полон. Щоб було видно, за це ми всі боролись, за це мій народ гинув. Хорватська лікарка, яка пережила сербську окупацію. Багато з тих, хто робив тут злочини, досі не покарані. Хорватський серб – лідер сербської громади. Спочатку хорватські екстремісти бомбили кафе, вбивали людей і звільняли з високих посад сербську меншину. Вони ділять між собою одне місто, однак його історія досі розділяє їх. Таке мирне життя прийшло у Вуковар 98-го в результаті перемовин. Мирний шлях, він довготривалий, це просто пекельна праця. Весна Шкаре-Ожболт у 90-ті керувала реінтеграцією. Демілітаризація, повернення біженців, контроль кордону – це лише технічні кроки. Мирне повернення території сталося через утому обох сторін від війни. Та завдяки політичній волі, бо не всі хотіли домовлятись. На повернуті території поверталося населення, а ще ветерани зі зброєю в руках. Вони були категорично проти мирної реінтеграції. Вони думали серцем, не головою. Хорватській владі довелось переконувати громадян, що треба пробачити сепаратистів, які навіть тримали зброю. А ще визнати офіційні документи окупаційних адміністрацій і дозволити сербам, які переселились сюди в часи окупації, голосувати на виборах. І дотепер у Хорватії часто говорять, може, краще було б вирішити це питання військовим шляхом, але я вважаю, це не футбол, де є рахунок, і хтось програє, а хтось виграє. Однак за відреставрованими фасадами Вуковара досі тиліє конфлікт. Відновлюючи місто, хорвати навмисно залишають деякі будівлі, ось як ця, у напівзруйнованому стані, як нагадування про те, звідки прилітали снаряди. Ось той бік Дунаю – це вже Сербія. Ці натяки, хто є ворогом, провокують бунти. Ось місцева сербська громада намагалась продублювати назви вулиць своєю мовою. Однак таблички з кирилицею обурили хорватів. Усе, що відбувалося у 91-му році тут, усьому причиною була кирилиця. Усі злочини відбувалися під кирилицею. Кирилиця стала для нас символом страждань. Весна Босанас – свідок вбивства 260 пацієнтів лікарні. Про цю історію розповідають тут, у шпиталі. На честь загиблих звели меморіал на цвинтарі, ще один на місці братської могили. А в приміщенні, де стався розстріл, зробили музей. На підлозі гільзи, на стелі символічні зірки, на стінах портрети вбитих. Ось Мартін Дошен і його розстріляні діти. Це родина ветерана Алена. Я хорват, тут мешкає багато сербів. Ми не дуже любимо один одного, бо нас вчили у школі братерству та єдності, один народ. Але то брехня, ми просто повинні один одного поважати, і ми маємо відносно добрі стосунки. Тільки політики, їхні та наші, розказують свої байки. Стосунки між людьми у місті Вуковар стають усе кращими і кращими. Але такого немає на політичній сцені. Схожі думки і в голови місцевої сербської громади. Серджан показує нам великий культурний центр. Тут бібліотека, редакції газети, радіо і навіть телестудія. А в парламенті у сербів свої депутати. Однак цей мир на хорватських умовах не завжди однаковий для хорватів і сербів. Право на працевлаштування мають і національні меншини, але особисто я не знаю жодного серба, який зміг би працевлаштуватися, посилаючись на цей закон. В Хорватії з 90-х і до сьогодні непопулярно бути сербом. Іноді може здатись, що існують два паралельні Вуковари, бо навіть у школах тут роздільні класи. Ось хорватські діти на вулиці чекають початку уроків, поки навчаються школярі-серби. Будувати майбутнє можуть тільки люди, які почувають себе у безпеці. Але варто будувати спільне життя. Тоді діти у Вуковарі будуть дружити і гуляти. Сподіваюсь, колись до Вуковара прийде таке майбутнє, бо зараз такого нема.
Напевно, на вулиці мирного міста прийде остаточне примирення, якщо Хорватія і Сербія разом покарають воєнних злочинців і розшукають усіх безвісти зниклих. А поки на них на цвинтарі Вуковара демонстративно чекають розриті могили. З Хорватії Руслан Тарасов, Олександр Хоменко, Радіо Свобода спеціально для фактів ICTV.